Розслідування діяльності сайту «Миротворець», який збирає дані переважно про бойовиків, терористів і тих, хто підтримує російську агресію, українські правоохоронці повинні провести негайно. Такі рекомендації Україна отримала від Організації Об'єднаних Націй після оприлюднення чергового вже 19-го звіту про дотримання прав людини в Україні. Звіт складається із 185 пунктів, і от у 99-му йдеться саме про «Миротворець». 7 липня Нацполіція відкрила кримінальне провадження проти веб-миротворець, який з серпня 2014 року публікував персональні дані тисяч людей, в тому числі медіафахівців та активістів, називаючи їх прихильниками збройних груп і тероризму. У доповіді відзначається, що управління Верховного комісара ООН з прав людини вітає цей крок і настійно закликає органи влади провести ефективне розслідування і вжити заходів для видалення персональних даних журналістів із сайту.